відбувалося. Хочу сказати, що на сьогоднішній день я представляю кафедру філософії, являюся кандидатом соціологічних наук, доцентом кафедри філософії нашої коханої, любимої Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Свідомість – тема непроста, і я приношу вибачення, якщо десь, можливо, буду говорити ті речі, які ми всі знаємо, я повторюсь, приношу вибачення. Згідно сьогоднішнього дня, ця тема, як і завжди, стала досить актуальною. Свідомість протягом багатьох століть вважалася незаперечною такою областю, я б сказала, філософського аналізу. І на сьогоднішній день вона стала предметом дослідження. Мене добре чути? Так, усе добре. Так. Дякую. Стала предметом дослідження в межах різних спеціальних наук і дисциплін. І свідомість вивчається багатьма науками. Це можна і перечислити такі речі, як психологія, педагогіка, етнографія, лінгвістика, фізіологія навіть нервової діяльності, це медицина, біохімія, біофізика. В кінці кінців історія науки, археологія, кібернетика, ну і моя кохана соціологія. Тому згідно нової такої філософської енциклопедії, я повторюся, що свідомість – це стан психічного життя індивіда. Він виражається в суб'єктивному переживанні подій зовнішнього світу і життя самого індивіда, підзвітність собі щодо цих подій. Тобто означення більш складне і розлоге, але воно так само вказує, які саме аспекти психічного життя потрібно розглядати. І якщо ми спробуємо відшукати чітке і ясне означення свідомості, то ми з вами завжди зустрінемося з певними труднощами. Частково я хочу сказати, це вже було проілюстровано, тому що оці ж значення, вони або занадто загальні, або надто спрощені для повсякденного вживання, але надто ускладнені і дають через терміни, що самі потребують пояснення. Тому свідомість, вона складна тема для вивчення. Але було б помилково вважати, що проблема наявності чіткого єдиного такого означення, що це характерно лише для такого неоднозначного поняття, як свідомість. Існує на сьогоднішній день велика кількість понять, що належать різним галузям науки і повсякденної діяльності, але так само не мають єдиного і чіткого означення. Це є життя, це є енергія, це є добро. Істина, можна перечисляти багато речей, які так само виходять на неоднозначність. Проблема свідомості – одна з найскладніших, як я вже розпочала з самого початку, і недостатньо досліджених проблем сучасної науки. Складність її для дослідження полягає в тому, що вона не фіксується ніякими приладами. Тобто акти свідомості залишаються невловимими. Тому багато століть свідомість залишається таємницею. Це завжди сприяло містифікаціям її природи, сутності. Але згадаємо філософію, згадаємо перші погляди, які дістали своє теоретичне обґрунтування і закріплено в філософії Сократа і його учня Платона. Тому, якщо повернутися до античності, то можна сказати, що більш тут Геракліт дав основу свідомих дій людини. Він називав це логосом. Тобто це тлумачилось вже як слово, думка, сутність самих речей. Тобто цінність людського розуму визначалася залежно від міри залучення до цього логосу об'єктивного світопорядку. І тому в той же античний час свідомість причетна до розуму. Ну, в той же час це було космічним і виглядало як узагальнення дійсного світу, тобто як синонім такої універсальної закономірності.
Коли говорити про свідомість в широкому розумінні, то слово «свідомість» є сферою людської духовності. Вона включає в себе світ думок. Головне потрібно, я перепрошую, а презентація ваша чи у мене лише не гуртається? Просто... Я ще не... Я поки все роблю. Зараз наша все ж таки свідомість молодої людини. Я вступ, тому я попросила вибачення, тому що, ну, як кажуть, ракурс ввожу в свідомість, щоб перейти вже більш до конкретного питання. І свідомість в широкому розумінні слова є сферою людської духовності. Вона включає в себе світ думок, як ми розуміємо, світ почуттів і волю. Людина є єдиною істотою на землі. Людині тільки притаманна свідомість і духовне начало. Хоча сьогодні вже є спори по цьому питанню. Але історично ми знаємо, що джерелом свідомості є людське буття. І людина підтримує зв'язки із зовнішнім світом через предметно-практичну діяльність. Ось тут є активність і свідома форма пристосування до навколишнього середовища. Людина використовує при цьому свої пізнавальні можливості, надає їй духовно-ціннісного значення. Свідомість сучасної людини є продуктом, я б сказала, всесвітньої такої соціальної історії. І в той же момент і природної передісторії. Тобто, можна так сказати, розвитку своїх суто біологічних передумов. І свідомість як внутрішній світ людини має свою структуру. Але щоб її розглядати, слід щонайперше звертати на таку увагу, тому що свідомість зазвичай ототожнюють з поняттям психіка людини. Але це робиться помилково, тому що психіка більш складне утворення. І взагалі, якщо говорити про передісторію свідомості, це така тема, я б сказала, що її потрібно розкривати окремою лекцією. Але ж, коли говорити про оту ж структуру свідомості, то ми можемо сказати, що першим її елементом є знання. Це головний такий компонент, тому що ядро свідомості – засіб його існування. Є такий елемент, як емоції, тому що людина пізнає навколишній світ не з холодною байдужістю. Тобто вона може бути задоволена, може бути ненавидити, може бути стимулювати або загально, я кажу, загальмовувати усвідомлення реальних явищ. Є елемент свідомості воля. Воля – таке усвідомлене, цілеспрямоване регулювання людиною своєї діяльності. То на сьогоднішній день ми, мабуть, як ніхто проходимо цей момент, тому що це здатність людини мобілізувати і спрямувати свої психічні, фізичні сили на досягнення мети, на розв'язання задач. Тому, можна так сказати, якраз буває так, що людина кудись поривається, а куди і навіщо, і сама не знає. Ось тут така підсвідома регуляція нам залишилася, кажуть, від тварин. Елемент є так до структури свідомості, як мислення, процес пізнавальної такої діяльності нашої з вами, опосередкованим відображенням дійсності. Увага, пам'ять – це елементи, які мають форму психічної вже діяльності людини. Коли говорити про таку підструктуру, як самосвідомість, це вже тут усвідомлення людиною себе як особистості. Усвідомлення своєї здатності приймати самостійні рішення, вступати на цьому ґрунті у свідомі відносини з людьми та природою. Тобто ми несемо відповідальність за прийняття рішень та дій. Тобто тут вже цілісна така оцінка самого себе є, свого такого морального обличчя, власних знань, думок, інтересів, ідеалів, мотивів, можна сказати. Тобто тут моральні властивості і тому подібне. Самосвідомість в цьому разі є об'єктом пізнання для суб'єкта. І тут людина і сама стає цим об'єктом. Тому виникнення і функціонування свідомості, воно є складним і тривалим процесом. З одної сторони, це пов'язано з еволюцією в живій природі, а з другого – соціальною формою руху матерії. І ось тут свідомість набуває соціальної сутності. І
як би ми не хотіли, вона може бути розкрита лише шляхом аналізу суспільних чинників, які сприяють встановленню такого явища, як свідомість. Тому могутність і унікальність свідомості, вона виявлена в складній її будові, яка розкривається через систему функцій, єдність яких, зрештою, і забезпечує людині особливий спосіб буття. Але, як вже повторилася, це окрема тема. Якщо буде цікаво, то ми можемо і з колегами, я думаю, про цю тематику проговорити і більш широко надати матеріал, якщо буде цікаво. Тому що людина так налаштована, що будь-які життєві зміни для неї майже завжди є стресом. Зміна обстановки, нові умови проживання, нові люди, обставини змушують нашу психіку включати механізми захисту. І часто вони грають не кращу роль в нашому житті. На сьогоднішній день проблема війни і миру на нашій планеті набуває такої актуальності, і ми є свідками цих процесів, хоча зберігаються і традиційні проблеми, що існують століттями і десятиліттями. Війна як спосіб вирішення міжнародних проблем, яка несе з собою масові руйнування, це дуже шкодить країні і народу. Оці геополітичні проблеми або проблеми збереження миру на землі пов'язані з особливостями взаємодії країн тут якраз на політичній карті світу. Оці політичні кризи, військові конфлікти, кліматичні зміни, стихійні лиха, пандемії ставить все під загрозу можливості процвітання життя сучасних молодих людей, за яких ми завжди хвилюємося і думаємо, тому що це наше майбутнє. І наша країна знаходиться на шляху таких значущих трансформаційних змін, що відбуваються в усіх соціальних інститутах. Тому старі принципи функціонування змінюються, модернізуються. І соціальна взаємодія цих принципів, вона йде вперед, можливо, десь в чомусь і назад. Тобто є реорганізація, деорганізація. Тобто ми стаємо свідками зміни пріоритетів в функціональному навантаженні. І освіта якраз в цьому контексті не є винятком. І традиційно її розглядають як соціальний інститут. Це вже вам з точки зору соціології більше хочу сказати, соціальної філософії. Освіта завдяки інституту функціонує і має соціально-генетичний механізм відтворення суспільства в цілому, а також держави, її інституцій. Звісно, можна значною мірою визначити та забезпечити становлення і вдосконалення особистості, сказати, що теж освіта робить. Так, це є. Розробка і передача нових знань, рух надбань, культури від покоління до покоління – це все освіта. Але виконання освітою своїх функцій у вищій школі вимагає певної такої завершеності знання. Тобто я б сказала, що пізнання студентами реального буття і науково-теоретичної картини світу. Тобто це, в свою чергу, передбачає формування студента не тільки як майбутнього професіонала, а як цілісну особистість. І що ж таке молодь? Молодь в нас, будемо так говорити, є аспект того, що особлива суспільно диференційована соціально-демографічна спільнота, якій притаманні специфічні фізіологічні, психологічні, пізнавальні, культурно-освітні та інші властивості. Не характеризують її біосоціальне дорослішання як здійснення самовияву її внутрішніх сутнісних сил і соціальних якостей. І тут в умовах економічної і соціальної нестабільності сучасного життя молодь відчуває потужний негативний вплив навколишнього середовища і далеко не завжди здатна адаптуватися до різних змін в своєму житті та в суспільстві на сьогодні. Тобто відбулося розшарування молоді по соціальних траєкторіях, як відображення соціальної стратифікації суспільства. Можна сказати, диверсифікації
соціокультурних сценаріїв і системи життя. Ось тут якраз багатомірність і суперечливість функціонування ціннісних орієнтацій молоді веде до зниження рівня загальної культури. Ми бачимо, що зміщення гуманізації на користь іде меркантилізації. Соціальна аномія підриває соціальні такі практики, але в той же час містить можливості реалізації індивідуального потенціалу молоді. На мою думку, саме тому необхідно приділяти більше уваги вивченню її становленню та проблем. Тому що перехід від однієї системи до іншої, ми бачимо, що йде ситуація, яка вимагає не просто часу, а вибору стратегічних пріоритетів. І знову ж таки, до цього відноситься в першу чергу виховання і освіта. Виховання сьогодні. Це інструмент, так, виховання. Але можна сказати, що це процес з дуже багатьма невідомими. І цього невідомого з кожним днем стає більше і більше. Ми діємо великою мірою вірогідності. А оскільки існує така велика різноманітність умов і учасників загальновиховного такого процесу, то при визначенні і прийнятті суспільством мети виховання кожен вчитель, педагог, науковець, як кажуть, має знайти свою стежку, що веде до виховання громадянина відкритого суспільства. Адже суспільство не можна побудувати. Його можна тільки виростити в собі, в своїх дітях, сформувати творче, критичне мислення. Тому що особистість здатна до судження, аналізу і творчості. І перспектива і мета всієї соціальної, освітньої, правової політики – це основа, тобто це є передумова розширеної такої форми демократії. Відомо, що освіта як соціальне явище може вважатися досконалою, якщо вона забезпечує успішне задоволення суспільних запитів на сьогоднішній день. Тобто вона намічає такі загальні підходи щодо вирішення майбутніх проблем. Освіта в університеті взагалі вимагає повної такої завершеності знання. Тобто пізнання студентами реального буття і науково-теоретичної картини світу. Тому як нікому нам необхідно робити аналіз тих факторів, що обумовлюють соціалізацію особи. Це теж досить велика тема і досить велика проблема. І одним із провідних є питання дослідження якраз молодіжної свідомості. При її з'ясуванні варто виступати з того, що свідомість молоді, вона є спільна і групова. Це різновиди масової свідомості. Вони вивчаються соціологами, моїми колегами через аналіз її основних форм. В першу чергу це політико-правові, економічні, гічні, моральні і тому подібне. Вони функціонують на когнітивному, будемо так казати, теоретико-пізнавальному, емоційно-чуттєвому, конативному або поведінковому рівнях. І тут якраз окрема увага заслуговує з'ясування такого важливого поняття, як молодіжні проблеми. А вони поділяються на два типи. В першому означенні зростаючі вимоги суспільства до молоді, а в другому – особистісні сподівання і прагнення молодих людей та складнощі з їх реалізацією. Процеси життєвого самовизначення молодої людини поділяються на соціальне, політичне, професійне, економічне стандарти. І коли ми говоримо про дослідження молоді через призму соціологів, соціальної філософії, психології, то тут досліджується складний комплекс проблем, пов'язаних з цим процесом. Ми на сьогоднішній день маємо процеси соціальні, як я вам вже сказала, політичні, професійні, економічні. І
в той же момент соціальне самовизначення це говорить про те, що молодь одна з найвразливіших в економічному плані, найбезправніша в соціально-правовому значенні соціальних спільнот. Вона живе в умовах такої підвищеної соціальної напруженості, психічний такий дискомфорт. І конкретні прояви соціального самовизначення молоді в цій ситуації є такі негативні суспільні явища, як погіршення, в першу чергу, стану здоров'я молоді. Це дослідження показують, я ж приношу вибачення, але хочу сказати, що це окремо треба ще тему і окрема лекція, щоб дати показники. Зараз працюємо якраз над цим. Зростання рівня смертності молоді, тим паче, що військові дії, ви розумієте, це підвищують, знову ж показники змінилися, і тому я сьогодні діаграму не виставляю, тому що вона змінюється. Ковід, війна, дедалі більше поширення спроб самогубства, тому що неможливість існування, будемо так казати, простою мовою, це приводить до того, що заходять люди в глухий кут, і це йде до таких подій, як самогубство. Ну, в кінці кінців це призводить до зростання злочинності. Ось тут одна із причин, які зумовили зростання оцих негативних явищ у сфері соціального самовизначення молоді нашої країни, це такий загальний кризовий стан, військовий стан українського соціуму. Він зумовлений таким докорінним соціальними трансформаціями, переходом від тоталітарного, да, такого закритого, до демократичного, відкритого типу суспільства, ринковим перетворенням. Тобто руйнація йде старих систем цінностей і традиційних форм соціалізації молоді. Більшість молоді не підготовлена ні психологічно, ні організаційно до складного вибору у власному житті, перед яким вона стоїть. Це звичайний аспект, який показує сьогодення. Тому, коли ми говоримо про слідуючу складову, ми говоримо про політичне самовизначення молоді. Воно відбувалося і відбувається в умовах, коли суспільство стоїть перед альтернативою вибору дальшого шляху розвитку. Соціологи констатують, що політичні преференції молоді носять суперечливий характер. Тому що підтримка ринкової економіки і державної незалежності в даний час спонукає молодь брати активну участь у різних формах політичної діяльності. І все більше молоді почали цікавитись політикою та приймати активну участь у творенні нової історії. І взагалі, можна сказати, загалом молоді люди почали набувати досвіду і ліпше орієнтуватися в ідейно таких політичних напрямках, які існують на політичній арені України. Тому політичні симпатії молоді України, вони зазнали чималих симптоматичних таких модифікацій. Тому для самовизначення політичного, добра така політична поінформованість є, високе зацікавлення політикою, бажання розвиватися, рухатися вперед. Будемо так говорити. Одна з причин цього – бажання, знову ж таки, розвиватися та створювати повністю нову та сучасну нашу країну. Професійне самовизначення, воно веде за собою більш на сьогоднішній день такі речі, як різноманітні проблеми, пов'язані з набуттям фаху та освітою нашого підростаючого покоління. Вельмишановні колеги, ви мене чуєте, а то я завжди, коли така тиша, я
хвилююся, що в мене щось сталося. Так, так, чуємо, є щось таке, зникає зв'язок, але все добре. Дякую. І ось тут зниження престижу освіти – це та тема, яка нас з вами досить хвилює останні, я б сказала, десятиліття. Тому що зниження престижу освіти є спільною рисою, яка характерна для всіх груп молоді. І професійне становлення молодої людини під час навчання у вищому навчальному закладі, як я вам казала, воно повинно нести заключний такий вигляд. У вищому навчальному закладі є важливим етапом її соціалізації. Ось тут її становлення, де провідним таким видом діяльності стає навчально-професійна характеристика. Характерним для навчально-професійної діяльності є те, що професійне становлення у вищій школі для майбутніх фахівців, воно починається під час формування професійних знань, вмінь і навичок, тобто засвоєння способів професійно-творчої діяльності. І ось тут теоретичне знання має бути включене в реальну діяльність студента. Але коли це можливо? Тільки тоді, коли є умови, коли професійні цінності, норми постають як знаряддя досягнення цих цілей, тобто способів вирішення прийнятих ним професійних завдань. І ось тут понятійна форма усвоєння знань, вона повинна бути способом досягнення практичної професійної мети. Ну, а вже мета фахової підготовки полягає не тільки ж в передачі конкретних предметних знань. Ми ж не роботів з вами виховуємо, навчаємо. І в кінці кінців тут потрібно і вміння, і навички, які даємо, і насамперед озброєні майбутні фахівців системними інтегрованими науковими знаннями. Тому що це є загальна передумова володіння способом вирішення професійних проблем. І на сьогоднішній день реорганізація освіти – це важлива проблема. Бо зменшення престижу в останні роки зумовлено наданням недостатньої кількості знань для формування потрібних навичок та розуміння основ для розвитку подальшої кар'єри. І ми розуміємо, що нині отримати роботу без досвіду, не маючи необхідних знань в бажаній галузі, майже нереально. Ми це бачимо. Роботодавці все менше звертають увагу на наявність диплому та оцінки в ньому. І це вже не перший рік і не перше десятиліття. І молодь все більше надає перевагу короткотерміновим курсам та курсам з підвищення кваліфікації, аніж вивченню професійних навчальних закладах, навчання в цих закладах. Тобто одна з причин такої тенденції є критерії оцінки викладачів, я вам хочу сказати, як спеціалістів. Бо досить часто на курсах, це соціологічні дослідження показують, викладають більш кваліфіковані спеціалісти, які мають практичний досвід та паралельно навчають як основам, так і практичним речам, які знадобляться для майбутньої роботи, але це не висвітлюється. І на вибір між навчанням, отут якраз на курсах та навчанням в закладах вищої освіти впливає тривалість навчання. Для молоді час є одним з вирішальних аспектів, молодь – інша. І пріоритет віддається саме курсам сьогодні. Можна отримати необхідні знання за менший промежуток часу. Нема прив'язки до місця. Завдяки цьому молодь в будь-який час має змогу змінити сферу діяльності та почати розвиватися в іншій галузі. Тобто, як би ми не говорили, що б ми тут не думали, але молодь – це частина працездатного населення, яка активно формує нову психологію споживання, нове економічне мислення. І ота структура вимог, що їх пред'являє молодь до виробництва, іноді відображає нереальні можливості й умови. Ну, це ще не робиться, як кажуть, по щелчку, так? Вибачте за сленг. А загальні такі тенденції розвитку, які молоді люди часто ідеалізують, піднімаючи рівень домагань у питаннях вибору професії. Тобто в процесі освіти, праці, в оцінках соціальної діяльності вони все ж таки піднімають рівень, вони ідеалізують. І разом з тим ці ідеальні вимоги стимулюють зміни у виробництві. Його інтенсифікація здійснюється за рахунок відкриттів та винаходів. Тобто необхідна особлива така психологічна готовність до сприйняття нового, яку не може через вікові особливості поділяти більш дорослих, а тим паче літніх людей. Тобто тут
ми всі знімаємо шляпу, молодь інша. Цю готовність має тільки молодь із відкритістю, схильністю до нового. Молодь має для виробництва особливу цінність, тому що вона наділена здатністю до періодичної зміни трудових функцій і перенавчань. І ось тут активна участь молоді в економічній реформі є надзвичайно цінною. Як ми розуміємо, що професійне самовизначення дає більш аспектів для розвитку. І хочу сказати, що якраз акцент хочу зробити, що вибір між, знову ж таки, навчальними та курсами, вищими навчальними закладами та курсами, вони не в нашу користь сьогодні йдуть. Ми повинні переглянути своє бачення вищої школи, що це не тільки класична освіта, але й паралельно дійсно те, що вимагає молода людина. Ноу-хау, як кажуть. Але це все придумано вже давно і не тільки нами. І ось тут якраз лежить момент в цьому становленні молодих людей до праці. Це сукупний такий результат попереднього історичного етапу розвитку суспільства в його сферах, в тому числі і економічному. І свідчення економічної культури суспільства, загальної культури – це умова здійснення реформ, запорука можливих змін на краще в майбутньому. Тобто суспільство, де люди не хочуть або не можуть якісно працювати, не може мати досконале виробництво. Це факт. І перехід молоді від навчання до роботи, від дитинства до дорослого життя становить зміст якраз економічного самовизначення молоді. Ось тут і включається процес бачення економічної орієнтації. Особливості інтеграції молодого покоління в Україні вимагає такі аспекти вирішення, в першу чергу. Це процес формування молодої робочої сили, її якісних характеристик, які відповідають ринковому векторі розвитку економіки, і врахування стартових можливостей молодих громадян на ринку праці, визначення сфер, обсягів і напрямків їх продуктивної зайнятості, з'ясування рівня вимушеної незайнятості, дослідження особливостей підприємницької діяльності молоді. Тобто тут аналіз трудової міграції і її особливість. І в кінці кінців вивчення економічної ментальності молодої людини. І це можна перераховувати і перераховувати. Але що є позитивним явищем на сьогоднішній день? Можна вважати стабілізацію зареєстрованого, як кажуть, незайнятості через молоді. Через те, що раніше спостерігалося зростання, а сьогодні стабілізація є незайнятості. Це вже позитив. Але не менш болючою проблемою для молоді є озлиднення. Озлиднення часто змушує молодь давати згоду на такі види економічної діяльності, якими забезпечується лише примітивне виживання. Потерпати від жорстокого такого ставлення до них роботодавців, надмірної експлуатації. Тобто тут за власним бажанням відмовлятися від багатьох трудових гарантій і пільг, передбачених чинним законодавством. Це сьогодення. І оці економічні орієнтації сучасної молоді є досить суперечливими. Але більшість молодих людей висловлюється за побудову демократичного суспільства. Підтримує інститути приватної власності та підприємництва, вимагає молодь реформи. І в той же час доволі таким є поширеним і патерналістські сподівання на допомогу з боку держави. Молодь сьогодні чекає допомоги від доброчинних фондів, заможних родичів, батьків, зрештою на чудо, а, наприклад, виграти в лотерею. Ось тут молодь все частіше починає створювати свої підприємства. ФОПи. І сплачувати податки та заробляти собі на життя.
Потреби молоді, які з бігом часу більше зростають, палке бажання високої оплати праці далеко не завжди супроводжується підвищенням своєї кваліфікації, рівня знань та й взагалі високопродуктивного і високоякісного власного труда праці. Праця, труд, робота – три різні речі. Це теж тема досить цікава. До числа молодіжних проблем, окрім названих вище, я думаю, можна зараховувати і забезпечення духовного і фізичного розвитку, і зміцнення молодої сім'ї, та досить багато ще. Причому всі вони пов'язані на сьогоднішній день з погіршенням становища молоді цих сфер, порівняно з минулим. Великою соціальною проблемою стає процес адаптації до нових реалій життя. А сьогодні, як ніколи, під час військового стану, це характерно для всього нашого українського простору. І українські соціологи, зокрема, аналізували в свій час взаємозв'язок процесів соціалізації молоді та формування її системи цінностей. І в цей момент виділили кілька особливостей цих взаємопов'язаних процесів подовження термінів соціалізації. Тобто протягом всієї життєдіяльності людини в зв'язку з постійними змінами в сучасному суспільстві на перший план соціалізації молоді періоду юності виходять засоби масової інформації. Інтернет, кіно та різні засоби, що створюють ілюзорний світ віртуальної реальності. І крім того, практично сформована тенденція, коли освоєння культурних норм і стандартів схвалюваної поведінки реалізується переважно в середовищі однолітків, малих таких соціальних групах. Вони об'єднані певними загальними інтересами. Відсутність необхідного такого духовно-морального контролю суспільства та діяльності засобів масової інформації. Тут їх максимальна комерціоналізація привела до того, що вони перетворилися на рупор насильства. Спотворення такої історичної правди. Був аспект навіть антипатріотизму, нестримного такого гедонізму і споживництва. Тобто в умовах високої такої соціальної невизначеності старі норми соціальної взаємодії втрачають свою значимість. І тут молодь починає використовувати нові форми і символи, створює своє культурне оточення, і воно відмінне від традиційного. І між новими сьогоднішніми поколіннями і поколіннями минулого століття, 20-те, початок 21-го, є серйозні якісні відмінності. Якщо на початку середини 90-х і початку 2000-х, 21-ше століття, для більшості йшлося про виживання, то сьогодні вже йде про освоєння простору нової України і світу в цілому і можливості після кризового етапу розвитку. Тобто молодь по-іншому дивиться. Ота соціальна незрілість – ще одна проблема, з якою стикається молодь в результаті свого життя. А для розуміння проблеми соціальної незрілості, спершу, як кажуть, ми визначаємо, що ж таке соціальна зрілість. Соціальна зрілість, приношу вибачення. Мабуть, вже я переговорила час. Соціальна зрілість – це результат життя в суспільстві, результат соціального розвитку і адаптації до суспільного життя. А незрілість має таку двояку природу. Вони всі мають такі соціальні феномени, маються, що характеризує поведінку людини, зовнішні умови, внутрішню причину. Ось тут хотілося б ще сказати, але мені вже і час не дає, і здоров'я. Хочу, не виходячи глибоко заходити в суть дискусії, хочу сказати, що морально-деструктивна соціальна поведінка не може бути визначеною. Тим більше відрефлектованою самою людиною. Тобто якість у її оцінній зміні перестає бути для неї фатально значущою. Тобто отут включається інфантильність. Він досить простий буває, психогенний. Ну, ми не будемо робити ці акценти. І хочу сказати, що багато десятиліть тому в своїй знаменитій праці «Мати або бути» Еріх Фром дійшов висновку.
Створення нового суспільства і нової людини можливе тільки в тому випадку, якщо на зміну старим мотиваціям отримання прибутку і завойовування влади прийде нова. А саме бути, віддавати і розуміти. І якщо на зміну ринкового характеру прийде характер продуктивний, люблячий, а на зміну кібернетичної релігії новий радикально-гуманістичний дух, це буде майбутнє. А чи збудеться це побажання в 21 столітті? Молодь нам напише. Дякую за увагу. Вибачаюся за свій стан трішки. Приношу вибачення. Скажіть, які є запитання, можливо, доповнення, буду вдячна. А взагалі ще раз хочу наголосити і попрохати. Дійсно, тематика така, що, я думаю, потребує ще відголосків від колег, від всіх, і, можливо, дійсно попрацювати і цікаві моменти знайти точок, як кажуть, споріднення сучасності. Дякую. Дякую, Галина Петрівна. Можна я трошки, да, пару слів? Да. Будь ласка, Марина Григорівна. Марина Григорівна. Я хотіла теж, чому ви зараз завершили, от така ж ідея мені, до мене прийшла і в процесі вашої лекції, що дуже цікаво, якщо проблеми, які ми піднімаємо, і ви зараз, особливо освітянські проблеми, педагогічні нашого, які для всіх викладачів, вони дуже, щоб їх висвічувати з різних боків, різних аспектів, фахівського напрямку. Це було б дуже цікаво. От ось ви зараз цікавих проблем, як сприймає молодь, да, оце все те, що ми маємо. І мені б, наприклад, було дуже цікаво, якщо б ми зробили такий зараз, а трошки пізніше, таку колективну, де представники різних кафедр, вони висловили б щодо тих проблем, які ви підняли. Це було б дуже цікаво. Вам би такі дуже актуальні проблеми підняли. Дякую. Дякую. Дякую, Галина Петрівна. Марина Григорівна хотіла сказати, от Галини Петрівни Євсєєва сьогодні немає, мабуть, вона не змогла до нас доєднатися, але того тижня вона мені сказала, що вони хочуть запропонувати нам через тиждень, наступного понеділка, обговорення наших науково-популярних лекцій, щоб доєдналися до цієї зустрічі. Я не знаю, як це буде ще організовано, але так є така думка. Наступного понеділка, теж об 11-й годині, також підсумовуючи, тобто, щоб ми обговорили пропозиції подальші, да, подальший напрямок цієї роботи, науково-популярні лекції, можливо, з нового навчального року. І я думаю, що от ця думка слушна, Марина Григорівна, абсолютно. Одну і ту саму тему, але розглянути з різних боків, дійсно, це було б цікаво. Так, ну, дякую. Вже ж досвід у нас певний є, ми вже декілька місяців працюємо в такому форматі і в цьому напрямку. І да, вже ми можемо певні підсумки підвести, свої пропозиції на подальше. Віктор Васильович, вас не чути, ви, мабуть, чи я не чую в мене з інтернету? Ні, у мене, я теж не чую. Звук пропав. Можливо, інтернет десь перебій Віктора Васильовича. Він з кафедри, тому і пропадає. Ну, так, воно ж так.
Так, досить, хочу сказати, актуальна тематика, ще раз доповнення, для мене особисто, чому я цими проблемами молоді, становлення особистості займаюся все своє життя, мені це цікаво. В першу чергу, тому що, повторюся, хто не чув, мої колеги це чули, коли я починала своє навчання, я почула сокровенну таку фразу. Аристотель, цитована його фраза, хто просувається в науках та відстає в моралі, той швидше йде назад, чим вперед. І хочу сказати, що мораль – це взагалі така тема, яку б, ну, дійсно хотілося б ще проговорити. Але це вже повинна бути аудиторія студентів в переважній більшості. Тому що дійсно на сьогоднішній день кафедри гуманітарного плану, вони виступають вихователями майбутнього покоління. Віктор Васильович, ми вас не чули, тому я приношу вибачення, що почала говорити свій погляд, свої бачення і ще продовжила трішечки, як кажуть, в тему того, що Олеся Юріївна сказала. Ні, не чуємо Віктора Васильовича. Дякуємо. Цю тему можна розглядати і не лише з погляду науки, да, всі ми тут є і батьки, і тому можемо, є про що поговорити, однозначно, цікава тема. Дякуємо, Галина Петрівна. Дякую всім, що приєдналися, надіюся на таку хорошу, результативну далі співпрацю, і це дасть результат, тому що час непростий, і наша перемога за нами. Україна буде понад все. Так, дякуємо. Колеги, немає більше запитань до Галини Петрівни? Оксана Володимирівна, щось хотіла сказати? Ні, дякую, запитань немає. Дякую всім. Приношу вибачення, якщо трішечки... Все добре. Дякуємо. Дякуємо, все добре. Дякуємо, до побачення. До побачення всім. Спасибо. До побачення. До побачення.